побороти поліоміеліт у воєнний час. Із робочим візитом на Закарпаття прибув заступник міністра охорони здоров'я Ігор Кузін та представники ВООЗ. В країні зараз війна, і дійсно навантаження на систему охорони здоров'я є шаленим, тому що є бійці, є поранені бійці, є цивільні громадяни, є неінфекційні захворювання, але вакцинокеровані інфекції, такі як кір, такі як поліоміеліт, їх можна профілактувати, якщо вакцинуватись. Тому я би закликав би усіх громадян області, усіх українців зробити вакцинацію зараз, не навантажувати зараз систему охорони здоров'я, захистити себе, захистити своїх дітей і не допустити спалахів в столь важкий час. Останній випадок поліоміеліту на Закарпатті фіксували наприкінці 2021 року. Але це не означає, що хвороба зникла. Представники ВООЗ розповідають, ситуацію розцінюють як надзвичайну ситуацію міжнародного масштабу. Справа в тому, що у нас було лише два підтверджених випадки поліоміеліту, після яких наслідком став параліч. Але це нічого не означає, бо тільки 1% людей має такі наслідки, а всі інші жителі є носіями вірусу, але вони не мають симптоми. Тобто вірус є, є дві підтверджені випадки, та 19 тих, про які ми не знаємо. Тобто вони зараз десь ходять і поширюють недугу. Це суттєва проблема. Аби вберегти дітей області від поліоміеліту, на Закарпатті стартує чергова кампанія імунізації дітей, які не були вакциновані від поліовірусу вчасно. Разом із партнерами напрацювали чіткий механізм дій. Перша наша така буде місія – це все ж таки покращення охоплення вакцинації, тому що це дійсно є наша велика проблема. Закарпаття завжди звучить в контексті низьких показників, адже це є дуже важливий крок до подолання як інфікування, так і циркуляції поліовірусу. Будуть налагоджені комунікативні кампанії. Розуміємо, що зараз під час війни більшість медійного простору все ж таки займали новини з фронту, але потрошки ми будемо продовжувати і посилювати в цьому напрямку комунікацію із батьками. А також плануємо провести ряд тренінгів для медичних працівників. Ігор Кузін каже, наразі в області, як і по всій Україні, низький показник імунізації населення від поліовірусу. Але, на жаль, тільки вакцина є єдиним надійним захистом населення від недуги. Будь ласка, батьки, перед 1 вересня перевірте статус, вакцинальний статус своїх дітей. Якщо у вас є пропущені щеплення, будь ласка, зробіть їх. Зараз є в достатній кількості вакцини і звертайте на це увагу. Вакцинокеровані інфекції, вони дійсно є керовані і вони профілактуються вакцинацією. Нагадуємо, поліоміеліт – це гостре інфекційне захворювання, вражає центральну нервову систему, може спричинити параліч. Ця хвороба є смертельно небезпечною. Вакцинація від недуги є обов'язковою, відповідно до національного календаря щеплень. Зробити щеплення безкоштовно можна у всіх державних поліклініках та амбулаторіях.